Обігріти приміщення ще й заощадити на теплі. Як це буває, знають тепер у Веселому. В тутешній школі коштом обласного бюджету здійснили реконструкцію котельні. Близько 200 учнів та їхні вчителі потерпали від холодів роками. Кажуть, температура у кабінетах не піднімалася вище 10 градусів. Котельня наша була дуже застаріла, раз. По-друге, в нас були непромиті батареї і труби, які ми минулого року промили. І третє, це було те, що була дуже велика економія газу. І тому у нас тепла було в школі надзвичайно мало. Минулого року переносили канікули, ми скорочували хвилини перерви, ми робили все для того, щоб було комфортно для дітей. Робили обогрівачі, батьки приносили, включали в класах, але все-таки це класи великі, вікна великі, все було недостатньо для того, щоб нагріти для санітарного мінімуму класну кімнату. І тому, звичайно, що страдали діти. Тепер все змінилося. Старі газові котли замінили на нові. Їх три. Один із них – резервний. Працюють котли на пілетах, соломі та вугіллі. Подача палива – ручна і автоматизована. Як змінилися умови навчання дітей з новою котельнею, приїхали перевірити представники районної та обласної держадміністрацій. Ця котельня, вона коштувала ці кошти з обласного бюджету. Десь в межах 1 200 000 гривень оце коштувало. Тільки що спеціалісти по підрахункам, ця котельня, вартість робіт цих окупиться через півтора сезона опалювання. В межах 1 000 000 гривень ми зекономимо з бюджету на оплату цих витрат. І ми внесемо пропозицію на сесії районної ради починати заміну вікон у школі. Тобто ви розумієте, що тепло ми подали, а тепер треба тепло зберегти в школі. Котли українського производства. Проект реалізовувався в цьому році, закінчен, котельня запущена. Тут незначительно йде ще наладка, але тепло вона вже подає. Все це реалізується в рамках програми, яку ставить задачі по реалізації руководитель області Валентин Різніченко по газозаміщенню і енергоефективності соціальних об'єктів нашої області. Тут стоїть портативний генератор електроенергії, на той случай, якщо буде аварійна ситуація, або прекращена подача електроенергії, то котли все одно продовжують працювати і производять тепло. По-моєму, дуже неплоха техніка. В облдержадміністрації розповідають, до котелень реконструйованих цьогоріч додадуться ще більше десятка подібних у наступному році. Перші у черзі на реконструкцію заклади, де є найгостріша потреба. Це один із 5 реалізуємих за счет средств обласного бюджету об'єктів в Дніпропетровській області. Плюс 2 об'єкти робляться за средства місцевого самоуправління, того 7 об'єктів. І ми продовжуємо цю програму, і на наступний рік ми теж плануємо порядка не менше 12 об'єктів точно теж перевести на альтернативне топливо.